Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на каналі компанії «Електромотор». Зробимо такий перед відправкою невеличкий відеоогляд двигуна. Це 200G фірми «Світязь». Як ми бачимо, це у нас двигун чотирьохтактний з повітряним охолодженням. З правої сторони бачимо важіль перемикання режиму «Включити та виключити двигун». Бачимо, у нас є картер для мастила з однієї сторони і з іншої. Бачимо наш робочий вал. Зверху можемо побачити з вами паливний бак. Міськість його складає 3,6 літри. Рекомендується використовувати бензин 92. Бачимо нашу кришку і бачимо всередині фільтр для нашого пального, щоб туди не потрапляло сміття під час роботи нашого двигуна. З лівої сторони бачимо повітряний фільтр на закруточці. Метелик у нас такого типу, сторона ось зліва, і бачимо зверху наш глушник. Не чіпайте його під час роботи, адже він гарячий. Також, якщо перейдемо на передню частину, побачимо, що у нас тут є ручка для ручного стартеру, і є у нас два важеля. Подача палива конкретно зараз знаходиться в режимі виключений і включили, і заводимо при холодному старті. Дросельну заслонку в положенні закрита. Завели, потім уже відкрили, двигун наш почав дихати і почав працювати. Отакі от двигуни використовуються у генераторах, у мотоблоках. Досить часто можна їх там зустріти. От такий красень. Вага його складає 15 кілограмів. Якщо подивимось з вами на специфікацію, яка йде в комплекті, можемо побачити, що в нього міськість нашого масла в двигуні 0,6 літра, паливний бак 3,6, 6,5 кінських сил – це його максимальна потужність, розміри в нього невеличкі, рекомендується використовувати 92-й бензин, як я вже казав, тип старту у нас ручний. Ось такий чотирьохтактний двигун, який постачається в комплекті з свічковим ключем шестигранним. І виглядає ось таким от чином. Гарний, міцно зроблений. З такими двигунами можете звертатись до нас в компанію elektromotor.com.ua. Будемо раді вам запропонувати такий виріб. За номером телефона 063 426 1010 можете звернутися і отримати гарантовано якісний товар, знижку, якщо потребуєте її, та отримаєте гарний товар та сервіс. Всього вам доброго. З вами компанія «Електромотор».